Кабінет міністрів збільшив виплати військовослужбовцям та поліцейським, які захищають батьківщину на лінії бойового зіткнення і на території ворога. Вони отримуватимуть щомісяця базову суму 100 тисяч гривень і додаткову винагороду 70 тисяч, тобто загалом 170. Це була пропозиція Міністерства оборони України. Це рішення не лише про мотивацію, але й про справедливість. Винагорода стане додатковим стимулом для наших захисників, сказав міністр оборони Рустем Умєров. Наталія Калмико. Так, будь ласка. Наталія Калмикова, заступниця міністра оборони України, долучається до нас. Пані Наталія, вітаємо. Вітаю. Отже, чи є особливості у нарахуванні цих коштів? Це стосується всіх, хто служить, чи є певна категоризація, від якої залежить сума нарахувань? Ну, це залежить від того, де людина проходить службу. Тобто це за додаткові ризики на передовій. І коли накопичується в людини 30 днів служби на рівні доротного опорного пункту, виплачується додаткові 70 тисяч. Зрозуміло. Тут дійсно все залежатиме від того, де проходитиме служба. А скажіть, будь ласка, в Кривому Розі відкрили 10-й в Україні центр рекрутингу української армії. Хотілося б і про це поговорити. Чи багато отримують звернень ці центри? Чи можна зараз вже говорити про певні результати? Так, ми раді, що люди приходять. Люди проходять співбесіди з військовими частинами, вже понад 1100 осіб прийшли в рекрутингові центри, і декілька сотень знаходяться на різних етапах оформлення. І ми сподіваємось, що саме такий механізм, який ми розробили разом з Генеральним штабом, призведе до того, що люди потраплятимуть на ті посади, на той факт, який вони обирають серед підрозділів, які визнані Генеральним штабом як пріоритетні. Як можна звернутися до цих центрів? З якими документами треба йти? Як відбувається процес? Людина звертається до рекрутингового центру, і її ж не одразу забирають у підрозділ? Однозначно ні. Людина приходить в рекрутинговий центр, не потрібно ніяких документів для того, щоб прийти. Людина приходить, каже про свої побажання, рекрутер пропонує з тих вакансій, які є наявні, те, що найкраще людині підійде. Після того, як обирається вакансія, людина взаємодіє, комунікує з підрозділом, і якщо вони один одному підходять, то далі відбувається оформлення. Ну і ще, пані Наталю, розкажіть, будь ласка, про навчання медиків, програми, власне, навчання медиків, тому що є певні нюанси, напевно, для тих цивільних, які хочуть змінити свій фах на військового медика. Який тут алгоритм? Насправді, ми зараз вирішуємо ту проблему, яка була створена через те, що військові кафедри перестали бути по військовому в медичних вузах. І люди з медичною освітою, з великим досвідом, потрапляючи в армію, не могли стати на посади офіцерські медичні. Зараз Українська військова медична академія розробила курс в диференційованому вигляді, коли половина часу проходиться онлайн, а половина офлайн. В нас вже є під 20% людей, які подали роботи і для яких відкрито портал для початку підготовки, і ми продовжуємо отримувати рапорти. Ми закликаємо всіх медиків, які хочуть стати на відповідні посади, надсилати рапорти. Вся інструкція є на сторінці командування медичних сил, на моїй, на сторінці Міністерства оборони, і проходити навчання, і найкращим чином застосовувати свої навички. Пані Наталю, дякуємо вам за коментарі і відповіді. Наталія Калмикова, заступниця міністра оборони України, була з нами в марафоні наживо.